Пане Євгене, побачили вашу колонку в одному з авторитетних українських медіа про те, що Міністерство оборони України саботує обирання нового складу громадської антикорупційної ради, яку ви очолюєте, і що воно не зацікавлене в ефективній діяльності громадських наглядачів. Тому до вас спрямовую просте і водночас передбачаю складне запитання. Чому так відбувається і що наразі відбувається у відносинах між оборонним українським відомством і громадською антикорупційною радою при ньому? Насправді питання складне, тому що, ну, мабуть, краще його адресувати Міністерству оборони, бо саме громадська антикорупційна рада працює при Міністерстві оборони. Тому, по суті, нашим бенефіціаром юридичним є Міністерство оборони, але ми не можемо забувати ні на хвилинку, що в Україні йде війна, і тому те, що робила громадська антикорупційна рада, я переконаний, що вона десь в своїй частині, звісно, не так, як Збройні Сили України, але наближала перемогу. Тому що ми хотіли, щоб все, що відбувається в Міністерстві оборони, пов'язано з витрачанням грошових коштів, а це мільярдні суми не в українській валюті, щоб вони витрачалися швидко, ефективно, результативно і наближали нас з вами до рубежів України 1991 року. Пане Євгене, чи могли б ви розповісти, відколи працює громадська антикорупційна рада, що вдалося до сьогодні зробити і, відповідно, чому важливо, аби Міністерство оборони всіляко толерувало діяльність, власне кажучи, наглядачів і вашу діяльність як голови? Громадська антикорупційна рада почала працювати в 2014 році, в квітні, в 2023 році, в квітні. Приводом для її створення стали, скажімо так, скандали, запитання до Міноборони з боку громадськості, журналістів, військових з приводу того, чи ефективно витрачаються кошти. Ми пам'ятаємо серію декільких скандалів, я не буду, скажімо так, їх коментувати, але скажу, що вони стали тією рушійною силою, яка, по суті, привела до того, що при Міністерстві оборони за рішенням міністра була створена рада. За рік нашої роботи ми, згідно регламенту, по якому ми працюємо, ми надавали міністерству свої рекомендації. Зокрема, коли, ну, ми точно були за те, щоб закупівля харчування чи якісь не військові закупівлі, тобто не озброєння, не техніка військова, закуповувалася більш прозоро. Відповідно, було створено закупівлі в Міноборони, які відбувалися на майданчику Прозоро. Коли почали туди виходити виробники, постачальники, відбулася конкуренція, була створена, і відповідно всі почали бачити цифри, щоб ви розуміли, один лот харчування, наприклад, на якусь невелику територію України для наших військових на півроку коштував мільярди гривень. Ми розуміємо, що це величезні цифри. Якщо навіть економія відбудеться там 5%, то це вже 50 мільйонів гривень тільки за півроку на одному лоті. Але після цього ми побачили, що постачальники, економлячи, тобто знижуючи ціну на продукти харчування, почали економити на їх якості. Тому вони могли вже закуповувати гірші продукти, відповідно була нижча ціна, відповідно їхня ціна була конкурентною, але відповідно падала якість. Ми ініціювали перед Мінобороном, що були створені мобільні лабораторії, які змогли б ефективно, швидко і своєчасно перевіряти цих всіх постачальників, ці поставки в тилові частини і в тому числі в частини, які були в зоні здійснення бойових дій. Також ми весь час наголошували Міністерство оборони, що необхідно навести лад в оборонних закупівлях, тому що 60% бюджету України – це бюджет оборонки, оборонні закупівлі – це найбільша частина витрат. Не дивлячись на те, що нам наші партнери допомагають, вони дають там нам озброєння, але ми розуміємо, що Україна також закуповує. І ми говорили, що повинно, щоб були чіткі критерії, знову, щоб були конкурентність, щоб була якась прозорість, щоб було
надано зрозумілі правила, коли Міноборони говорить, що ми закуповуємо, наприклад, якийсь снаряд не по 1200 доларів, а по півтори. Але чому ми це робимо? Ми це робимо, тому що він якісний, тому що він новий, тому що він поставиться дуже швидко, тому що він нам потрібен. На той час, і в принципі, я думаю, на сьогодні таких чітких критеріїв немає. Далі. Ми говорили про неефективність правоохоронної системи, яка також проводить там розслідування кримінальних проваджень відносно посадових осіб Міноборони. Якщо ми подивимося реальних результатів діяльності правоохоронної сфери в оборонці, на сьогоднішній день також немає. І в нас було насправді багато рекомендацій, їх там більше 20, наприклад, про створення наглядової ради Агенції оборонних закупівель, про яку зараз говорять. Ми це ще говорили 3 серпня, про те, що потрібно Міноборони якісно, ефективно комунікувати з суспільством, про те, що потрібно запроваджувати там антикорупційну якусь стратегію. І ці всі речі, ну, вони напрацьовувались, коли була тісна комунікація з Міністерством оборони. От, наприклад, щоб ви розуміли, з міністром Резніковим наша рада зустрічалась, ну, щонайменше там 3 чи 4 рази. Додатково ми мали там можливість з ним там йому щось написати, подзвонити. Я декілька разів з ним особисто зустрічався. У нас були дійсно дискусії про те, що нас з нашої точки зору не влаштовувало в діяльності Міноборони в закупівлях. І ми отримали зворотній зв'язок. З початку цього року у нас немає жодного зв'язку з Міністерством оборони. У мене складається таке враження, що в них позиція нічого не приймати рішення ніяких, щоб їх за це не критикували. Але ж ми ж розуміємо, що Міноборони – це про відповідальність. Тому от саме цим і було пов'язано те, що я, скажімо так, свої думки виклав на в колонці «Українській правді», де написав, що Міноборони повинно прийняти рішення, чи потрібна їм антикорупційна рада, чи не потрібна. Формальний підхід мене не влаштовує. То, пане Євгене, я правильно розумію, що наразі вас комунікації і співпраці безпосередньо із міністром, чинним міністром оборони Рустемом Умєровим немає? Так, да, абсолютно немає ніякої комунікації. Більш того, повноваження Ради закінчуються через рік з її обрання, це в квітні 2024 року. Ще в березні я підписав листи, і не один лист, на Міністерство оборони. Я їм повідомляв, що, шановні друзі, скоро закінчується повноваження, починаємо організовувати нові вибори, новий конкурс до нової каденції цієї Ради. На жаль, ми бачимо, що вже серпень. І в цьому напрямку я не побачив жодних якихось здвигів, які можуть говорити, що там за місяць у нас буде нова громадська антикорупційна рада. Пане Євгене, якщо пану Умєрову некомфортно працювати з цим складом ради, то чому він не оголошує проведення конкурсу на обрання нового складу громадської антикорупційної ради? От, звісно, дійсно логічне запитання, і я знаю, що міністерство декларує, що воно відкрите до громадських організацій, до людей, які зможуть їм допомогти, але те, що декларується, і те, що відбувається з єдиним офіційним, скажімо так, громадським формуванням чи утворенням при Міноборони, то це повна, скажімо так, не, ну, бездіяльність, коли нас не бачать, нас не чують, і навіть в цьому випадку, якщо хтось когось не влаштовує, то найкращий варіант – це провести нові вибори. Це не дострокові, це чергові вибори, які повинні були бути проведені ще 5 місяців тому. І, скажімо так, розставити всі крапки над «і». Пане Євгене, ну і відповідно, що ви очікуєте, до яких масштабів ось ця проблема може дійти, чи ми просто будемо в подальшому бачити мовчання з боку Міноборони, з боку якраз Рустема Умєрова, і як можна змінити цю ситуацію, як можна достукатися все ж таки? Ну, я почну спочатку, що коли були вибори до громадської антикорупційної ради в минулому році, то в цих виборах взяло участь близько 50 осіб, це громадян України. Тому я думаю, що серед цієї кількості людей точно була велика кількість військових. І я думаю, саме суспільство і військові, вони дадуть оцінку діям міністерства і керівництва Міністерства оборони. Що можна зробити? Я думаю, що, ну, найправильне і і законним рішенням буде це взяти на себе мужність і сказати, що нам громадська антикорупційна рада
проводити вибори, або взяти і оголосити конкурс на вибори. Я думаю, що це не складно зробити і провести новий конкурс, обрати нових людей. Я думаю, що сподіваюся, що до цього конкурсу долучаться і військові, ті, які, можливо, зараз були демобілізовані з різних причин, які знають про проблеми, які відбуваються в війську. Ми, той склад ради, який залишиться або там знову піде на вибори, звісно, надамо інституційну допомогу. У нас є вже певні напрацювання, є певна інформація, є певні, скажімо так, цілі. Тому я думаю, що це все, якщо буде зроблено, це при умові, що міністерство буде готове дослухатися, чути і реагувати, це точно підвищить ефективність діяльності міністерства, відповідно, і покращить захист України. Пане Євгене, а цікаво, як за цією історією спостерігають або, можливо, будуть спостерігати міжнародні партнери, які надають нам озброєння? Відповідно, чи б'є це по іміджу Міністерства оборони України? Те, що як на це все реагують наші союзники? Я скажу, що за Україною дивляться всі, і міжнародні партнери, і наші вороги. І я пам'ятаю такий випадок, коли в минулому році, десь влітку, до України приїжджала дуже велика делегація з конгресменів, сенаторів з Америки. На ту зустріч було запрошено і представників громадської антикорупційної ради, я там був. Тобто це була зустріч дуже великого рівня, високого. І там обговорювалися різні питання, в тому числі щодо ефективності використання систем ППО, і наші іноземні партнери запитували, як громадська антикорупційна рада, як органи, як він оцінює роботу міністерства, бажання бути відкритим. Вони це дивляться і вони це бачать. І, зокрема, вимога партнерів, щоб агенція оборонних закупівель, яка на сьогодні є по суті розпорядникам державних коштів в сфері закупівель озброєння, ну, щоб ви розуміли, там мова йде про мільярди доларів. Вони наполягають, щоб при цій агенції була створена наглядова рада. І в цьому збігаються і підходи нашої антикорупційної ради, і позиція наших партнерів. Я думаю, що бездіяльність міністерства в непроведенні виборів негативно скажеться на, скажімо так, десь на репутації, десь на підходах. Але я думаю, що потрібно, не дивлячись ні на що, просто взяти і зробити. Не дивлячись ні на які перепони, ми всі працюємо на одну ціль, те, що була перемога. І я не розумію, чому Міністерство оборони займає саме таку позицію. І, пане Євгене, я вас не можу не запитати, оскільки ви говорите про оновлення складу антикорупційної ради при Міністерстві оборони України, то, я так розумію, ви готові наразі поступитися своєю посадою, посадою голови цієї ради, заради якраз розвитку громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони? Звісно, я думаю, що повинно бути оновлення, тому що в Раді нас 15 людей, хтось може бути задоволений, хтось може не бути задоволений моєю роботою, але я точно не Путін і не Медведєв, слава Богу. Тому я навіть для себе не прийняв до кінця рішення, чи піду я в новий склад Ради, але я прийняв рішення, що я точно буду допомагати тим людям, які дійсно прийдуть в Раду, які хочуть працювати, будуть готові витрачати свій час, кошти на те, щоб діяльність міністерства була ще більш ефективною. Тому я вам більше скажу, весь цей рік наш офіс юридичної компанії, він забезпечував, скажімо так, можливість членам ради збиратися. Ми давали щотижня там приміщення, всі необхідні засоби. Тому ми своїми, скажімо так, вчинками показуємо, що я особисто готовий допомагати. Тому, звісно, максимально буде сприяння, допомога, але є одна умова, щоб нова рада працювала в інтересах міністерства. Я думаю, так буде, я в цьому не сумніваюся. Я знаю, що деякі члени ради готові йти на нові ці вибори. Ну і головне, щоб був зворотній зв'язок від Міністерства оборони.
Пане Євгене, ви вже от зазначали, що офіційно ваші повноваження як членів і як голови громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони мали скінчитися у квітні, тобто вже більше 5 місяців, як ви, як мав би бути оновлений склад цієї ради. Відповідно, чи передбачена якась відповідальність, зокрема, міністрові оборони за те, що досі немає цього оновлення, за те, що досі ви перебуваєте в такій собі невизначеності? Я так скажу, що, на жаль, законодавство в нас не є досконалим. В положенні про Громадську антикорупційну раду написано, що воно обирається на один рік, але в той же час написано, що це постійно діючий колегіальний орган. Тому є, скажімо так, різні трактування цієї норми, тобто можна говорити, що повноваження закінчились в квітні, але з іншої сторони можна говорити, що Рада працює до того моменту, доки не буде не обрана інша. Але є ще нюанс, що взагалі діяльність громадських рад, вона врегульована, і ми знаємо, що на період воєнного часу стану, то вибори в будь-які інші ради не проводяться. В той же час, ну можуть не проводитись, в той же час ми бачимо, що було оновлено Рада доброчесності при Вищій кваліфікаційній комісії суддів. Було обрано Раду Агентства розшуку менеджменту активів. Тому було бажання. Щодо відповідальності міністра, то безпосередньо юридичної відповідальності не настає, і це правильно, тому що Громадська антикорупційна рада – це колегіальний орган, тобто ми не можемо встановлювати якісь правила, чи ми не можемо там писати закони, але можемо давати рекомендації. Тому, звісно, міністр в кінцевому випадку може або погодитися, або не погодитися з рекомендацією, але юридичної відповідальності він за це не несе. Але є інша відповідальність, там моральна, є відповідальність там перед суспільством, перед військовими, перед тими ж членами ради, що така позиція, вона не прикрашає нашого міністра. Тим більше, що я думаю, що коли вся країна працює на перемогу, вся країна працює на Міністерство оборони, то міністр повинен, мабуть, трішки по-іншому приймати і рішення щодо їх своєчасності і їх результативності. Знаєте, пане Євгене, а є ще така думка, що, можливо, у зв'язку із тими реаліями, в яких ми перебуваємо, у міністра оборони просто немає часу на комунікацію, на співпрацю із Громадською антикорупційною радою. Як ви ставитеся до такої думки? Як ви її розцінюєте? В мене є такий принцип, яким я керуюсь. Якщо хочеться і не можете, значить погано хочеться. Якщо міністра не вистачає сил чи часу, то міністр є заступники. Якщо заступники не справляються і міністр не бачить в цьому потреби, то потрібно просто розформувати раду і оголосити, що міністра немає часу займатися радою. Тобто це буде правильно і справедливо. Але є ще таке питання, як інституційна пам'ять. Це означає, що незалежно від того, хто в нас очолює там державу, чи міністерство, чи уряд, ті процеси, тобто є державні програми, державні політики, державні підходи до чогось, то це не означає, що якщо ми сьогодні йдемо на захід, то коли прийде новий міністр, ми підемо на схід. Це такого не повинно бути, повинна бути послідовність і логічні дії. Тому якщо Міністерство оборони без прив'язки до якихось персоналій прийнято рішення, що Громадська антикорупційна рада потрібна, я зі своєї сторони, як голова цієї антикорупційної ради, бачу, що ми дійсно працювали на покращення роботи міністерства, то в такому випадку міністр просто змушений з цим миритися і підлаштовувати діяльність ради під себе, так як він це бачить, так як він це хоче, але з урахуванням тих принципів, по яким працює рада. Говорити, що не вистачає часу, чи я не можу, якщо так приймається рішення в Міністерстві оборони, то мені дуже шкода за тих хлопців, які на сьогоднішній день очікують ці рішення, потрапляють в небезпеку, хтось гине, хтось стає інвалідом через те, що когось не вистачає на це часу. Я не можу зараз не згадати про історію з Львівським арсеналом. Це дуже сумна історія, коли Міністерство оборони відправило взагалі невідомій компанії більше мільярда гривень у 2022 році на закупівлю мін. Це в той час, коли в нас тривала, міни повинні були поставити у 23-му році. Це в той час, коли в нас тривала оборона Бахмута. Це в той час, коли ми всі чули, що у нас
голодання, в нас немає снарядів, і в цей час 1,5 мільярда гривень перебували на рахунках незрозумілих компаній. Ми били на сполох антикорупційна рада. Ми говорили, що це неправильно, що гроші, які повинні матеріалізовуватись в снаряди, повинні захищати українців, в першу чергу допомагати військовим. І коли мені хтось говорить, що не вистачає часу, ну то вибачте, тоді, мабуть, потрібно змінювати профіль діяльності, бо коли військових не вистачає часу, то це вже дуже сумно. Пане Євгене, а чи може ця проблема стати, на вашу думку, прецедентом до того, що міністр оборони Умєров повинен подати у відставку? Чи про це зарано говорити і це занадто грубо? Ну, я думаю, це точно неправильно, тому що ми розуміємо, що міністр оборони виконує там багато функцій, в нього велика зона відповідальності, і це точно не повинно бути підставою для відставки, бо ми дійсно бачимо, що в Міністерстві оборони є позитивні зміни. Наприклад, запуск, перезапуск Агенції оборонних закупівель, яка опікується закупівлею озброєння військової техніки, це дуже хороший крок, також створення за наші рекомендації там шорт-листа, коли до недобросовісних постачальників до нього заносили, з ними не будуть укладати контракти. Тому ну насправді це точно не повинно бути. Я буду, ну наприклад, я категорично проти, щоб на підставі цього стояло питання про звільнення міністра, але я також проти того, щоб ефективний інструмент, який буде допомагати міністерству, неефективно використовувався. Ну що ж, будемо стежити за цією ситуацією, за вирішенням цієї проблеми. Сподіваємося, таке відбудеться вже невдовзі. Дякуємо, пане Євгене, вам за вашу небайдужість, роботу і те, що знайшли нагоду приєднатися до нашого етеру. Отож, нагадаю для слухачів та глядачів, що щойно мали можливість спілкуватися із головою громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони України Євгеном Грушовцем. Отож, про те, чому Міноборони саботує обрання нового складу цієї антикорупційної ради і чому воно не зацікавлене в ефективній діяльності громадських наглядачів. Про все це детально спілкувалися із сьогоднішнім нашим гостем. Пане Євгене, на все добре і тримаємося. Дякую, все найкраще.